Про хитаря телеграму я сподіваюся, вам вже чув. Так? Це повноцінно не є новим. Можливо, там ці автомати не використовувалися в загальному вигляді. Але про генератори я так розумію, що чули. Да, і, можливо, чули, да, про те, значить, ну, а яким повинен бути якісний генератор. Перед тим, як переходити до методів криптоаналіз, да, до побудови атак на шифри, да, а, значить, і на генератори гами фактично теж, да, треба завжди ну, мати певний орієнтир перед собою. Да. А до чого правда? Яким повинен бути якісний генератор? От є перед нами генератор. Там можна ну, намагатися там, шукати певні слабкості. А як переконатися в тому, що нема слабкості? Так, хоча теоретично. Так, яким повинен бути, ну, приклад цього ідеального генератора? Що такий найстійкий генератор, чи найкращий генератор? Як ви вважаєте? Знайомиться поняття? Що треба вимагати від будь-якого генератора грамоти? Є потоковий шифр, та там використовується генератор грамоти. От з чого хоч починати дослідження? Ну, ви знаєте там певну методологію, припустимо, як досліджувати окремі властивості генератора. А з чим порівнювати результати? Яким повинен бути от еталон? До чого? Якщо у вас є цей еталон перед вами, да, то ви одразу можете ну, так би мовити, значить, обрати напрями дослідження слабкості. Да, де шукати ці слабкості? Да, яка їх природа може бути? Ну, це псевдовипадковість. Да, основна вимога до генераторів гам. Тому практично багато. Якщо відкрити літературу, там подивитись, якими повинні бути генератори. Ну і там, значить, вихідні послідовності повинні бути, значить, повинні за властивостями невідрізненими бути від випадкового. Там статистика послідовності повинна бути ну, майже такою, як для випадкової рівної ймовірної. Там аналітична складність повинна спостерігатися, та? Складність аналітичних залежностей, та? Знаків гами від початкового стану, там, і багато є там різних. А де єдине джерело, так би мовити, у всіх цих властивостей? За кінцевим рахунком, що треба вимагати? Ну, з точки зору сучасного погляду, як літератури сучасної, дивляться на це, так? Це псевдовипадковість. Псевдовипадковість. Що вона означає? Вона означає ось що. Розглядається така гра між двома особами, да? Ігроками. Значить, гра між дослідником Послідовність.
Ну, давайте її позначимо як Ігри, так, Ігри. Мається на увазі знаків алфавіту Ігри, так? Випадково рівна ймовірна послідовність символів вихідного алфавіту. І передає цю послідовність, тобто ця послідовність, так? Або за початковим станом в числі, врешті-решт, автоматно, так? Або є повністю суто випадково. Тобто на другому кроці дослідник передає криптоаналітику, так? Послідовність. Якщо
для розрізнення зазначених вище гіпотез. Для розрізнення зазначених вище гіпотез. Аж нуль. Аж один. Середня ймовірність помилки якого? Так? Середня ймовірність помилки. Ну, середня мається на увазі, так? Байзерський підхід мається на увазі. Аж на друга, так, умножити. На ймовірність того, що ми приймемо одну гіпотезу. А вірно є інша, да, або навпаки. Страшно і вірно. Є послідовність, вихідної послідовності, отримана за допомогою генератора, да, а критерій помиляється і каже, що це суто випадково. Да. Є ймовірність ще другого роду, навпаки, да, що вона є суто випадково, а критерій каже, що це от треба додати ці числа, да, підсумувати і домножити на одну другу цей середній ймовірність. Да, якого є не більше ніж епсилон, епсилон менше за другу. Використовує принаймні те операції. Ну, певно, умовних операцій, так, у двіпох. Дивіться, яке означення. Розглядаються усі можливі критерії для розрізнення цих двох гіпотез, да, які мають ймовірність помилки не менше, ніж епсилон. Усі розглядаються. Якщо, значить, кожен з них, як алгоритм, власне, да, який дозволяє сказати, з якою послідовністю, значить, має справу дослідити, виконує не менше, ніж епсилон, менше ніж тепло, то генератор називається тепло псевдовипадково. Ну, нарешті, який називається псевдовипадковим просто. Щоб ввести поняття просто псевдовипадково, треба перейти від цієї конкретної моделі стійкості, да? Да, до асимптотичної моделі, до асимптотичної стійкості. Да. Якщо є параметр безпеки, параметр безпеки. Тобто, якщо для кожного N задано свій генератор, гамма N, задано свій генератор. І цей генератор є Tn, Epsilon, N, псевдовипадково, причому, так, значить, Епсилон М ось таким чином залежить від поля, це певне поля. Тобто, значить, значення Епсилон М можуть наближатися до однієї другої, да, ніж, не швидше, ніж з полінаміальною швидкістю. Да. Не швидше, ніж полінаміальні усі. Да? А при цьому T від M, да? Зростає, да? Зростає, значить, швидше, ніж будь-який поліном від N. T від N зростає швидше, ніж будь-який поліном. А тоді сім'я генератора. Так? Або послідовність генераторів, ну або я кажу просто один генератор, що залежить від параметра безпеки. Так? Є просто псевдовипадково. Отже, псевдовипадковий це такий вихідні послідовності, якого не можна відрізнити від суто випадкових, да, з ймовірністю помилки. Значить, ось такого вигляду. Так? Що відрізняється від однієї другої на величину обернену до полінома. І зі складністю одночасно, да, яка зростає повільніше. Да, повільніше.
точніше, зі складністю, яка зростає, та, значить, ну, швидше, ніж будь-який полінов. Будь-який алгоритм, що відрізняє гіпотези. Достатньо надійно. Вибачте, там епсилон 1/2 мінус, чи 1/2 помножити? Ну, то вже вона повинна бути менше, ніж 1/2. Мінус. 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 Ну, зрозуміло, так, про що йдеться. Якщо ви можете розрізнити, відрізнити вихідну послідовність генератора, достатньо надійно, так, настільки надійно, так, що от значення помилки не, ну, можна відділити від однієї другої на межу поліноміальну чи обернену до поліноміальної краще. Якщо достатньо надійно, то це не може бути швидко. Тобто тоді складність розрізнення, обчислювання, повинна зростати швидше, ніж будь-який полінов. Зрозуміло, так? Ну, це значення є загальновизнаним, так? Але треба одразу сказати, що сьогодні доводити практично, так? Цю псевдовипадковість реальних генераторів ГАМ ніхто не зміг. На сьогодні нема таких результатів або методів, які дозволяють там, ну, переконуватися, що той чи інший генератор, ну і взагалі кажуть, що існування псевдовипадкових генераторів близько пов'язано з існуванням важкооборотних функцій. Та це є відома вчислена проблема. Але, значить, мати на увазі, що, значить, якісний генератор – це є такий, що виробляє послідовності, які не можна відрізнити практично, та від суто випадкових, достатньо надійно, за достатньо короткий час. Якщо ви намагаєтеся, якщо ви можете це зробити, тобто побудувати критерій, який достатньо надійно дозволяє сказати, з чим ви маєте справу, з вихідною послідовністю або суто випадковою, і на це витрачається критерій статистичний, який це область витрачає, ну, прийнятний час, то це слабкий генератор. Це слабкий генератор. І одразу, значить, на закріплення цього поняття. А тут не треба уточняти, от там ошибка первого і второго роду, там же, значить, можна же не варіювати, одну угнати, одну і друга, тоді в безконечності, тобто единиці йдуть. І це не повлияє на те, ну, розглядається середня. Так, і так середня буде мінятися? Одна. І середня буде мінятися, там, скажімо, критерії можуть бути, ну, з ошибками, при першого роду нуль. Треба, щоб середня була... А середня буде 1/2, тоді, мабуть. Якщо одна ошибка нуль, то вторая буде... Ну, якщо одна нуль, то вторая, Одна-друга не може бути 1/2. Повинна бути 1/2 мінус щось достатньо повільно спадаючи. Ні, тут порядок. Якщо ми критерії будемо строїти такою, що там альфа буде стремитися к нулю. Тобто це буде надіжний генератор. Ну, ні, а бета тоді повинна стремитися к единиці, так, второго роду, так? І вона може стремитися швидше. Може бути, але все залежить від того, ну, наскільки прямувати до однієї, другої буде середня помилка швидко. Наскільки швидко вона буде прямувати до однієї, другої. Ну, так, от же, вроді, виходить, якщо немає обмежень на вибір між альфа і бета, то можна... А на полусуму є, тобто, фактично, на полусуму, а полусума повинна бути відділеною від однієї другої. Тобто прямувати до однієї другої, ну, може, але зі швидкістю не швидшою, ніж величина обернена. Тобто 1/2 мінус ось така залежність може бути. А 1/2 мінус ось така, це не є прийнятна помилка, не є прийнятна помилка. Тобто 1/2, це теж не прийнятно.
Так, так я вот и спрашиваю, может, можно манипулировать альфа и бета, сделать скорость... А я их просто спрашиваю. То есть вы ограничения на этот критерий между ошибкой первого и второго рода никаких условий не наложили? Может, манипулировали... На сумму? Сумма ошибок. Вот сумма не может быть быстрее там... Ну, полусумма фактически, да. Что сумма, что полусумма, это в принципе, это то же самое, да. Если смотреть, если альфа сделать равную нулю, то вторая будет, единица должна быть равна при нулю. Нет, такие будут полусумма. Такой точности одна другая. Одна другая не пропускается. Одна другая не пропускается, потому что можно взять в якости полинома, да, но константу. С нулевого формата, да, одна другая не пропускается. Тобто швидкість наближення до однієї другої більше, ніж поліноміальна, да, не пропускається. Не пропускається. Ну, то зрозуміло, що одну другу. Ну, можна завжди взяти такі критерії, які буду казати, приймаємо, да, завжди рішення те ж саме. Да, тобто, завжди каже випадково. Одна друга. Одна друга нам не підходить. Да, ми повинні надійно розрізняти. Надійно. Надійно це означає з ймовірністю, що середньої помилки, що відрізняється від однієї другої на величину, обернену до полінома, але не яка складає не швидше, ніж помилка. А може, якщо маніпулювати альфа і бета, таких сум може більше одиниці десь? Чи навпаки менше одиниці буде? Ну, менше одиниці можна, але повинно, щоб вона була менше однієї другої. Да, причому менше однієї другої, да, на величину, яка спадає до нуля, не швидше, ніж полінома. Ну, мабуть, такого, якщо застереження нема, то не. Ну, ні, якщо хтось побудує контрпроект, то дуже буде цікаво подивитися. Ні, воно просто не буде за визначенням себе. От я проілюструю, ну, може, задачу таку. Зараз проілюструємо, от дивись, стандартна атака на генератор, на будь-який, так, яка за гамою відомою відновити початковий стан. Це повинно вам бути відомо. Якщо є генератор гамми, і він виробляє автоматне відображення, ось таке, так, позначало. Стандартна задача криптоаналізу, так? Відновити початковий стан загалом. Я от прошу довести самостійно на наступний раз. Таке просте твердження. Значить, якщо є алгоритм, який відновлює. Відновлено за так, ну, звичайно, що L давайте візьмемо більше, ніж N, да? А значить, в ролі нужний початкових станів, чи станів взагалі візьмемо, нужну звікових векторів, то вже не N. Тобто початковий стан – це вектор, то вже не N, да? А відрізок гамми, що виробляється, має довжину L, причому L більше, ніж N. Ну, більше, ніж N. Так ось, якщо я алгоритм, який відновлює за гамою початковий стан, використовуючи Т-операцію, з ймовірністю помилки, ймовірність підраховується відносно випадкового рівня ймовірного вибору початкового стану. Ймовірністю помилки, наприклад, епсилон, да, епсилон більше одного, то значить, є розрізнювальна атака. І
Атака — це, розумієте, виграш в тій грі, яку ми розглядали. Так? Розрізнювальна атака на генератор зі складністю Т плюс тау Г та ймовірністю помилки в середній цьому. Вибачність 1/2 епсилон плюс 2 в степені n мінус l, де тау l складність обчислення гами за початковим станом. Складність обчислення гами. Складність обчислення значення чого відображення. Тобто от тут епсилон, да, якщо воно є відділене від однієї другої, да, ця величина, якщо L зростає, ну, лінійно, зрозуміло, да, теж буде відділено. Про що затвердження говорить? Якщо хтось може відновити початковий стан за гамою, він може виграти у цій грі, да, про яку ми зараз казали. Да? Тобто оця розрізнювальна атака означає, є критерії розрізнення гіпотез, да, H0, H1, при якій сложно. Оце такий простий результат, але він дозволить, якщо ви можете розглянути саму цю задачу, він вам дозволить краще зрозуміти, да, про яку ймовірність помилки йдеться, да, як вона обчислюється. Да. Ну і, значить, маю на увазі подальше, да, чому розглядають такі атаки, коли треба, значить, відновлювати за гамою початковий стан. Тому що якщо є така, то генератор не є псевдовипадковим. Да. У Т-епсилон псевдовипадково для будь-яких там прийнятних значень Т та епсилон, да, для яких атака є продуктивною практично, так? Більш ефективною безпорядною. Можемо зламати генератор у тому сенсі, що відновити початковий стан за виходом, тоді можемо і розрізнити його вихідні послідовності від випадкових. Є ідея, як це зробити? Може, хтось вже, значить, знає. Якщо можна відновити початковий стан за гамою, так, як відрізнити вихідну послідовність від судово-випадкового? Подумайте, дуже просто можна це зробити. Я потім. Дуже просто можна це зробити. Тобто це твердження, так, воно, ну, є певна різниця між криптоаналізом та потокових блокових шифрів сучасних. Так? І, значить, ну, академічним напрямом криптології, який займається там обґрунтуванням стійкості. Різниця полягає ось в чому. Якщо стійкість обґрунтовується, вдається її обґрунтувати, то розглядається саме ця властивість псевдовипадковості. А коли ви будуєте атаки, да, ви значить, розв'язуєте конкретні, да, задачі, пов'язані з відновленням початкового стану за виходом. Да, з можливістю, значить, частину ключа отримати, розв'язуючи певну систему рівнянь. Тобто розв'язуються задачі криптоаналітичні при пошуку слабкості такі, да, що на перший погляд жодного не мають відношення до цієї властивості псевдовипадковості. А коли обґрунтовую стійкість, да, ну, то, значить, звертають увагу на єдину атаку практично. Да, єдина атака. Щоб встановити, що він є стійким, можна розглядати тільки одну атаку, ось ту, пов'язану з цією грою. Да? Розрізни вихідну послідовність за прийнятний час, з достатньо високою надійністю, да? Розрізнити її треба від суду випадково. Цей розрив, да, між методами обґрунтування стійкості, або означення, краще сказати, да, стійкості. В плані псевдовипадку. І ми тоді побудовуємо так, що, про що він каже? Про те, що наука криптографічна, так би мовити, в тій частині, що стосується, яка стосується сучасних потокових блокових шифрів, оця наука відстає, да, від тих її напрямів.
Да? Для яких таке обґрунтування стійкості є звичайною справою. От якщо побудується асиметрична криптосистема, там, чи симетрична, вона проста, з простих компонентів. От така, наприклад, як ну, там, НТР, да? Криптосистема, чи значить, Мекеліса, да? Або Нейдарайта. Або, от подивитися на сайт ДАНІС, де конкурс. Зараз іде конкурс, да, за створення нового стандарту асиметричного шифрування. Там для усіх систем є обґрунтування стійкості. Кожен розробник, да, додає обґрунтування. І обґрунтування не відносно конкретних атак, які відомі сьогодні, а відносно однієї атаки, такої розрізнення. Да. Ну, воно для матерії з випадковим раундом, як правило. Да. Тобто для обмежування матерії. Але воно є, так? Ось тут навіть такого немає обґрунтування. Тобто для блокового шифру, чи значить, потокового шифру, реально не можна зараз отримувати, ну, до цього правда, до цього йдуть, але зараз ну, не розуміються методи, які дозволяють доводити, так, от, властивість псевдоопорткованості. Тому їх замінюють, як би мовити, на методи обґрунтування стійкості відносно конкретних атак. Розглянемо атаку, да, яка значить, певним чином дозволяє значить, щось відновити з прогенератора, якусь інформацію, да, використовуючись значить, вихідну послідовність. Оці обґрунтування стійкості відносно конкретних атак пов'язані з відомими методами криптоаналізу. Але вони такі обґрунтування да, не замінюють врешті-решт на необхідності доводити цю псевдоопорткованість. Є тільки дуже небагато робіт, ну, зокрема, для потокових шифрів, є мені одна така робота, де є обґрунтування стійкості для значить, шифра склад, що я помиляюся. От. І це обґрунтування базується на теж застосуванні моделі з випадковим раундом, але от там доводиться дійсно, чи робочі, да? Що значить. Якщо замінити компоненти алгоритму, да, реальні, ідеальними компонентами, тобто вважати їх випадковими рівнями мобілами, там підстановки фактично, да, через блоки вважати випадковими, то ну, можна довести, да, що будь-яка розрізнена атака на гранату. Да, якщо вона існує, то можна швидко розв'язати певну систему нелінійних гранів фактично. Да, такий результат. Тобто, теж умовне обґрунтування. Обґрунтування не повне, да, а з точністю до питання про складність розв'язання якоїсь задачі математичної. Саме задача розв'язання системи квадратичних нелінійних гранів. Ну от про це ми далі не будемо про це говорити взагалі. Далі будуть тільки атаки, да, далі будуть конкретні задачі, але мати на увазі, да, а чому такі, чому будуються саме такі атаки? Да? На яку властивість генератору треба звертати увагу, да, будуючи ці атаки. На чому вони базуються, да, врешті-решт? Як їх відшукувати? Да? А відшукувати їх можна, будувати їх можна. Да? Орієнтуйся, ну, це означає. Якщо у вас є послідовність вихідна генератора, і вона значить, поводить себе не так, як в суто випадково, у тому чи іншому сенсі, поводить себе. Так? То це є основа для побудови атаки. Будь-яка така властивість, що дозволяє відрізнити послідовність вихідну. Ну, випадково, да, випадково послідовності. Вона вже є основою для побудови цієї чинності. Ну, наступного разу цю задачу прошу розв'язати. А перерву ми будемо робити ще? Вже буде кінець спати, 7 хвилин. Ну добре, тоді.